Тисячі українців з захопленням відреагували на переклад мовою жестів українських пісень нацвідбору Євробачення 2024 Катериною Заботкіною. Ця дівчина передала зміст і емоції пісень мовою тіла, завойовуючи серця аудиторії в соцмережах. Найкраще на відборі виступила сурдоперекладачка. Саме так пишуть у соцмережах про Євробачення люди, що бачили цей ефір. Така адаптація пісень викликала море вражень і у людей, що працюють з мовою жестів. Руслан – перекладач на мову жестів з місцевого телебачення. Каже, що такого вміння передати емоції, які продемонструвала Катерина Заботкіна, він ще не бачив. Стержень якийсь є у неї, от вона вибрала таке направлення. Дуже цікаве, і я думаю, що не тільки перекладачам цікаво дивитися на її переклад, і я думаю, що і чуючим дуже цікаво дивитися на те, як вона не просто може і жести ви і не розумієте, але емоції вона передала дуже добре. І вона молодець. І я вважаю, що для мене було б, наприклад, це нелегко. Люди, що погано чують чи не чують, взагалі слухають музику по-своєму. Вони відчувають ритм через вібрації. Якщо людина взагалі не чує, то вона відчуває вібрацію. Да? Вібрацію, як вони показують, вібрирує десь тут в області грудей. Да? То вони відчувають це і розуміють, що десь якась музика є. Їм треба такі колонки великі, і щоб бас такий був, щоб воно гупало, щоб вони відчували, ритм музики. А ритм вони можуть відчувати, там, коли барабан, або такі важкі такі інструменти, так скажемо. Тим часом в Українському товаристві глухих заявили, що подання матеріалу нацвідбору на Євробачення 2024 жестовою мовою здійснювалось на аматорському рівні. Ми вирішили запитати, взагалі ви хочете пісні жестовою мовою? Скільки хочете? Опитування. Більша половина, звичайно, сказала, так, ми хочемо. Тому що це їхні розваги, це також, як і нам, розвага для глухих. Нацвідбір Євробачення 2024 став першим доступним для глядачів з вадами слуху. Це великий крок у виготовленні контенту з урахуванням цієї аудиторії, каже пані Юлія. Для глухих взагалі, от коли інформація перекладається, вони такі вдячні. В них накопичується інформація, вони розуміють, що відбувається навколо, що їм якусь повагу виявили, увагу, що вони є, про них суспільство не забуло. І коли дівчата так все адаптували, суперово, можна сказати, і емоції, і пластика, і це все, і це передали глухим. Звичайно, відгуки різні. Чому? Тому що, як звичайні люди, комусь подобається один стиль музики, комусь інший, правильно? Немає таких, що всім все подобається. Так само і глухі. От вони послухали, вони сказали, мені те більше сподобалось, те менше сподобалось, таке мені не подобається. Наразі справжніми помічниками є гаджети, що дійсно полегшують життя для людей з вадами слуху. Вони не лише допомагають збирати інформацію та спілкуватися онлайн, але й можуть сигналізувати про небезпеку вібрацією, що особливо важливо в умовах війни. Людина ставить мобільний телефон, я чую, про що тема йде, і я перекладаю. Тобто є тим містечком між глухою людиною і чуючими. Також важливу роль у покращенні комунікації глухих зі світом відіграють територіальні центри. Тут є фахівці, що надають послуги безкоштовно. В територіальному центрі там є штат перекладача жестової мови, і люди звертаються, він від департаменту соціальної політики, там є штат перекладача, де я звертаються глухі люди, і я їм допомагаю у всіх сферах їхнього життя, в лікарнях. Де потрібно, там я їй допомагаю. Влад Гриценко втратив слух, коли йому було лише 2.
Нині він чемпіон і срібний призер Дефлімпіади з плавання, має звання майстра спорту міжнародного класу. Чути хлопцеві допомагає слуховий апарат. Він також вивчив мову жестів, щоб комунікувати з однолітками. Переклад нацвідбору на Євробачення 2024 сподобався йому та його товаришам. Це дуже потрібно для наших людей, які не чують дуже. Це дуже плюс для них, вони розуміють, о чому речі пісні, це дуже чудово для них. Вони будуть розуміти, що вони йдуть і так далі. Для них це буде почати плюс, кайф і позитив. Це дуже прекрасно для них. Не вважаю, що вони не слідують, яку пісню йдуть, але вони розуміють, о чому йдуть речі переводчиками, жертвами. Вони це дуже удовольствие отримали, кайфували в житті. Це плюс для них, велике бонус. Наші співрозмовники зазначають, що люди з вадами слуху часто відчувають незручність у соціальних контактах і не завжди впевнені, як правильно поводитись. Відсторонення – це невиявне бажання взаємодіяти, а наявність бар'єрів, викликаних невмінням соціуму спілкувати з людьми, що погано чують чи не чують взагалі. Чим чітняти перед людьми, що ти не чуєш, взагалі не вмієш говорити, нічого страшного. У тебе є телефон, ти пишеш, що ти хочеш. Це плюс. Ну, чи там, не знаю, піти якісь там віші купити, попросити, що вибрати. Ні, ну, що тут такого? Написати телефон, на то, і все буде ясно для них. Катерина Заботкіна своїм емоційним перекладом привернула увагу до досить ще непропрацьованого питання. Можливо, це спонукатиме українців бути уважнішими і враховувати особливості комунікації з людьми, що розмовляють руками.